Допомогти учасникові АТО. 5 місяців тому Віктор Савчук зі Шполи отримав важке поранення під Дебальцевим. До АТОвця приїхала виїзна комісія лікарів обласного центру медико-соціальної експертизи. Чоловікові встановили групу інвалідності, підготували програму реабілітації. Віктор Савчук з перших днів АТО попросився на схід, воював у складі Національної гвардії. Його тяжко поранили під Дебальцевим, прооперували у Харківському військовому шпиталі, потім у Києві. А далі йому пощастило потрапити на лікування до Німеччини. Каже, завдяки цьому і вижив. І мене дивляться і кажуть, ти реально щасливий, такого не може бути. Дружина Тетяна дякує усім, хто допомагав зібрати кошти на лікування у Німеччині. Серед тих, хто підтримав родину Савчуків – фахівці комісії обласного центру медико-соціальної експертизи. Чоловікові надали першу групу інвалідності на 3 роки, склали індивідуальну програму реабілітації та пообіцяли придбати інвалідний візок. Я вдячний, що ви приїхали, вдячний за ваше відношення, вдячний Умусі Василю Петровичу, нашому головному лікарю. Прийняв теж по-людськи, пройшов курс лікування, там такі зараз болючі уколи давали. Я вже скільки символів переніс, я всім вдячний за відношення, всім вдячний. Попереду у Віктора тривалий процес відновлення. Медики-експерти впевнені, атовець зможе вести активний спосіб життя. Центр медико-соціальної експертизи постійно підтримує учасників АТО та їхні родини. Відсилає гуманітарні вантажі в зону АТО, підтримує колег-лікарів, які працюють на передовій. Всі ті люди, які будуть з наслідками в нашій області, ми будемо швидко реагувати, робити все так, щоб вони мали задоволення від нашої роботи. Галина Компанієць, Дмитро Мрошниченко, Черкаська служба новин.